Масштабне відновлення автошляхів, пообіцяв «Укравтодор». За ями на дорогах візьмуться з 8 лютого у тих районах, де погода сприятиме, кажуть у компанії. Латати дірки планують спеціальними холодними сумішами. А вже з весни ремонтуватимуть решту ділянок. Тим часом на Закарпатті водії вирішили не чекати тепла і вийшли пікетувати обласну службу автодоріг. Траси в регіоні настільки розбиті, що машини розвалюються на ходу. Через це доводиться навіть скасовувати автобусні рейси. Стан доріг перевірила Мар'яна Мартин. Поїздка трасою Мукачеве-Рогатин – справжній екстрим випробування. Адже квест – об'їдяму. Під силу не всім. Іван Бабинець виїхав до Мукачева у справах, а доїхав до автомайстерні. Діски вже криві. Став руняти. Все дороге. Все проблема в дорогах, нема доріг у нас. Майстер шиномонтажу на Іршавщині каже, немає часу навіть на обід. Вночі спокою нема. Ну, колеса пробивають люди. Дуже жалуються всі. 30 кілометрів від Мукачева до сільця ми змогли подолати більш як за годину. Як там дороги? Нікак. Вкрита ямами і дорога вздовж села Кам'янське, а її ремонтували кілька місяців тому. На узбіччі часто трапляються автомобільні ковпаки. І не дивно, адже подекуди розмір ям вражає. На так званих залузьких серпантинах яма на ямі. В одну із них на самісінькому повороті поміщається навіть 17-дюймове колесо. Через погані дороги перевізники не в змозі забезпечити частину напрямків. Якщо раніше з Ужгорода до Рахова автобуси вирушали кожні 30 хвилин, то нині доводиться чекати 3 години. Ніхто з водіїв їхати не хоче. Ужасна дорога. Діски, колеса, все. Із запізненням по 2 години. Не вперше водії Закарпаття пікетують і обласну службу автодоріг. Кілька десятків людей вимагають пояснити причини бездоріжжя. Ми все розуміємо, ми бачимо, але ми отримувач коштів. Ми не вибивачі коштів. Десятками років нічого не було. Було тільки одне слово – збереження існуючої мережі. Настільки мережа вже зношена від систематичного недофінансування. Минулого року Закарпаття отримало найменшу дотацію в країні. Змогли зробити 82 кілометри доріг. Яка перспектива цьогоріч – невідомо. Кажуть, з протягнутою рукою звертаються у всі інстанції. А водії ж дивуються, на що витрачають чималі суми, зібрані з податку на пальне. Цю машину я купив в салоні, дав за неї 24 тисячі євро. Поки я їх заробив, я з'їв 4 відра піску, пороху на стройці, бо я в ті гроші заробив. 6 гривень беруть із літра бензину або солярки на дорогу. То є космічні гроші. Космічні. Результат видите самі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер». Закарпатська область.